В окупованому Криму оголосили переможців конкурсу на так званий новий гімн Криму. З точки зору міжнародного права і українського законодавства це не гімн, а звичайна пісенька окупаційної страти. У 1917 році кримськотатарський народ отримав свій національний гімн «Ант Еткенмен». У 1921 році використовували так званий жовтневий гімн. В інтернеті можна знайти ще одну композицію, яку називають гімном Кримської АРСР. Ніви і гори, твої волшебна родина. Історія появи цього гімну почалася зі скандалу. Текст він не шкідливий, але не має якоїсь високої художньої цінності. Ставте лайк, якщо було цікаво. Не забувайте підписуватись на Крим Медіа. Мене звати Роман Спірідонов. Побачимось.